Переговори. Я хотів би зараз, якщо можна, звернутися до вас, якщо так можна сказати, колеги, які множать інформацію пачками неперевірену, проплаченою тощо. Хер з нею страна UA, яка наводчиком працює в Києві. Це ми вже потім поговоримо, якщо зустрінемося з Крюковою. Питання, вибачте, відбиті геть зовсім, я намагаюся не матюкатися. Вже, так би мовити, я сказав, що не матюкатимуся після закінчення війни, але я вже тренуюся. Так от, ви відбиті, ви множите заяву Мединського, зокрема «Українська правда». Мединський – це той, хто людина-маніяк за визначенням Володі Петрова, який веде перемовини, якісь ніби перемовини з Подоляком і іншими ніби уповноваженими з боку України особами. Порядок денний перемовин мені невідомий. Директиви, які надані українській делегації або перемовникам, мені невідомий. Він відомий лише президенту України, який делегував цих людей. У мене питання, що ви обговорюєте? Мединський виходить і говорить, що ми просунулися, значить, в консенсусі з Україною стосовно її позаблокового статусу. Мединський говорить. І питання до «Української правди», інших, хто множить таку інформацію. Ви відбиті, ви множите інформацію, яку надає ворог. І потім ви, ніби керуючись настановами редакційними BBC, що є фейком. Ну, тобто ви не читали ці настанови. Ви замість того, щоб подумати 150 разів, множите цю інформацію і потім пишете, ми звернулися за коментарем до Подоляка, не надаючи його протилежну позицію. Україна і Росія, якщо ви глухі, сліпі, тупі, а це найвірогідніший варіант, останній, сказано було українською стороною, що предмет переговорів, деталі переговорів не оголошуються і не розголошуються. Ви множите фейки від ворога. Читайте закон про воєнний стан в такому випадку. Запроваджується жорстка воєнна цензура. Чому вона не запроваджена стосовно таких ідіотів, я не знаю. Ви множите інформацію, яку вкидає ворог. Ворог, причому не уявний, ніякий зовсім не гіпотетичний. Ворог, який на сьогоднішній день вдерся в Україну і веде війну. Війну, яка забирає життя людей тут, в Україні, дітей, жінок, неповносправних літніх людей, солдатів. У вас клепка взагалі, блядь, присутня, ну от взагалі якась. Що ви робите? Там що, Севгіль Мусаєва, як закрили в туалеті, не випускаєте, щоб вона не редагувала? Для чого ви множите те, що вам дає ворог в зуби? Неперевірену інформацію. Зараз ніякого балансу бути не може, тому що є війна. Я вам прочитаю лекцію по завершенню війни або до завершення війни стосовно редакційних стандартів і настанов BBC. Цю книжку я прочитав багато разів, тому що на їх основі робилися редакційні настанови 5 каналу і громадського телебачення. Візьміть у руки книжку і почитайте. Британія, коли вела будь-яку війну, вона не висвітлювала позицію ворога. Мало того, була впроваджена цензура. Мало того, BBC, як суспільний мовник, займався конкретно і відвертою пропагандою. А що ви робите, для мене величезна загадка. Тому що ви медійні бляді. І те слово у вашому випадку з маленької літери. Мене ковбасить, коли я читаю подібне в стрічках новин. Хтось продає досі новини? Так, продає. Вона і продавалася, стрічка новин, до війни, до ескалації, а вона продається досі. Вам, блядь, мало? І навіть не може бути аргументом, що ви зароблені гроші перерахуєте на українське військо. Це про переговори.